Давайте поринемо з вами в історію одного старовинного села на Україні – Вербівка. На південному схилі давнього яру між пагорбами і полями, де шумить жито і стихає вітер у кронах старих верб, розкинулося село Вербівка. Його не знайдеш на більшості карт, і туристичні маршрути оминули ці землі. Але тут і досі зберігається те, що зникло у містах. Це пам'ять, тиша і правда. Село існує вже понад 400 років. Його перша згадка датується ще початком 17 століття, коли на цих землях проходив Чорний шлях, давній степовий торговий маршрут. Тоді ще не було ні церкви, ні школи, ні навіть хати з вікнами. Була лише земля, небесна блакить і кілька куренів із лози, де селилися перші поселенці, козаки-втікачі, люди без роду й двору, які шукали волі. Заснував Вербівку за переказами козак на ім'я Остап Верба. Кажуть, що він був не просто козаком, а характерником, умів розмовляти з вітром і знаходити воду в сухому степу. Його хата стояла на найвищому пагорбі, там, де згодом будували вітряк. У народі місце те й досі називають Остапів Верх. Люди в ті часи жили просто. Плели тин, мазали хати глиною, варили куліш і несли воду з криниці у дерев'яних відрах. Земля годувала, ліс ховав, річка поїла. Життя було важке, але ясне, мов небо над полем у серпні. У 18 столітті Вербівка стала приписною до Переяслівського полку. Сюди прийшли писарі з паперами, облікували хати, рахували людей. З'явився староста, піп, а разом із ним податки і нові порядки. Почалися суперечки за землю. Де чиє поле, де чиї межі, але навіть у тому старому і непростому житті було багато доброго. Обжинки, весілля, ярмарки, співи вечорами під липою. У 1798 році в селі побудували дерев'яну церкву святого Юрія. Вона була скромна, без куполів, але з дзвоном, що дзвенів над усією долиною. У тому ж році з'явився і вітряк, великий, семикриловий, оббитий темними дошками. Його поставили на Остаповому верхові. Вітряк став символом села. Він молов не тільки зерно, а й час. Під його крилами виросло 3 покоління мельників, а вечорами біля нього збиралися діти слухати казки діда Павла. Вербівка у 19 столітті процвітала. Тут було понад 300 хат, 3 млини, кузня, корчма, пасіка. Селяни вирощували жито, пшеницю, льон, а також славилися ткацтвом. Вербівські рушники купували навіть у Києві. Дівчата вишивали не для продажу, а на посаг. Кожна мріяла про весілля на трійцю. У білому віночку й вишитій сорочці з піснями, які лунали до півночі. Село жило ритмами природи. Весна, посівна, літо, косовиця, осінь, обжинки, зима, свята. Найбільше чекали Різдва, бо тоді в хатах палало світло, співали колядки, старі жінки бігали і танцювали, кому народити, кому одружитися, а кому чекати з війська сина
також ходили на вгаданки. 20 століття було все вже не так. Це принесло їм бурю. Спершу революція, у Вербівці розігнали пана, землю поділили, а в панській садибі зробили школу. Потім прийшли червоні, забрали хліб, корів і волю. Колективізація пройшлася косою по селу. Селян заганяли в колгосп. Тих, хто не хотів куркулів, виселяли або зникали вночі вони без сліду. Голод 1932 та 33 років Вербівка пам'ятає і досі. Старі казали, їли кору з дерев, варили бур'яни, умирали на порозі хати. На цвинтарі з'явилася могила без хрестів. Місце, де хоронили тих, кого ніхто не встиг оплакати. А далі була війна. На фронт пішли 117 чоловіків, повернулося 48. Село горіло двічі. Німці спалили кузню, а пізніше відступаючи і школу. Але люди вижили, відбудували церкву, знову посіяли пшеницю, знову народили дітей. У післявоєнні роки Вербівка жила, як жила. Так само, як і вся Україна, з надією й тяжкою працею. Колгосп назвали Червоний Плугатар. Побудували нову школу, медпункт, клуб із кіноустановкою. У клубі показували фільми з Миколою Щуровим, а на танцях грала гармошка. Село співало, кохало, будувалося. Хліб знову ріс у полі, і пахощі буску весною заливали все подвір'я. Люди будували нові хати з червоної цегли, саджали сади, клали асфальт до центру. У центрі виросла стела з іменами загиблих у війні. Її підбілювали щовесни, а на різні свята до неї несли квіти навіть ті, хто вже ледь ходив. У 90-ті роки Вербівка почала повільно зникати. Молодь поїхала у міста, клуб закрили. Школу скоротили до початкових класів. Колгосп розпалювали на багато частин, щоб кожному отримали свою частку всі. Поле заросло бур'яном, а на місці току пустка і глухий вітер. Церква занепала. Вітряк зруйнував був буревій. Тепер лиш фундамент, зарослий кропивою, нагадує про ті часи, коли село було повне голосів. Але зовсім тиша не настала. У селі залишилися ті, хто не поїхав. Старі, що тримають пам'ять. Вони збираються біля криниці, розповідають історії, згадують, хто де сидів на весіллі, хто як загинув на фронті, хто з ким ділив коровай. Здавалося б, усе згасло, але в останні роки почали повертатися ті, хто виріс тут. Один зробив тут садибу зеленого туризму, інша відновила ткацтво. Молодий учитель історії приїхав із міста, відкрив краєзнавчий гурток для дітей, відновив шкільний музей. У центрі поставили новий хрест, дерев'яний, різьблений на честь 400-річчя села. Поряд лавка з квітами, а за нею меморіальна табличка з іменами Остапа Верби, діда Павла і бабки Калини, останньої знахарки села.
Щоліта на Івана Купала збираються всі. І ті, хто живе, і ті, хто приїхав. Плетуть вінки, співають, пускають на воду світлячки, над селом лунає пісня, така, як 100 років тому. Вербівка – це не просто село, це символ. Це пам'ять про предків, про хліб, про віру, про біль і надію. Це місце, де час іде повільніше, де хмари пливуть так само, як тоді, коли Остап Верба втикав палицю у вершину пагорба й казав: «Тут буде життя, бо тут земля чує серце». Вербівка досі живе. Може, в тіні, може, в глибині, але живе, бо поки хтось пам'ятає і передає, доте село і не вмирає. Друзі, поставте цьому відео вподобайку. Нехай шириться історія України все більше. А українська мова лунає все частіше і частіше. Тому не будьте байдужими, поставте лайк під відео, це допомагає поширенні українського контенту все більше і більше. А ми з вами зустрінемося вже в наступній історії. На все добре!